Вівторок, 29 червня, на годинок у 10. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. Одесит хотів вкоротити собі віку через проблеми в родині. Майже 3000 одеситів імунізували від COVID-19 за минулу добу. А одеський штовхач ядра завоював срібло на українському чемпіонаті з легкої атлетики. Сталося ДТП у Малиновському районі. На розі вулиць Святослава Ріхтера та Спартаківської два авто не поділили дорогу. Мазда, повертаючи ліворуч, не надала перевагу зустрічній БМВ. Вони зіткнулися, а від удару машини відкинуло на тротуар. Пасажира Мазди та водія БМВ доправили до лікарні. Деталі аварії з'ясовує слідство. Одесит хотів вкоротити собі віку через проблеми в родині. Сталася подія на селищі Кутовського біля будівлі моргу. Чоловік хотів стрибнути з високого дерева на вулиці Кримській. Незважаючи на темряву, його помітили перехожі, вони й викликали поліцію. Під час кількох спроб поліцейських підібратися ближче, людина погрожувала здійснити самогубство. Проте після довгої розмови правоохоронцям все ж таки вдалося переконати чоловіка злізти з дерева. Він стрибнув на дах моргу, потім намагався втекти. Проте його затримали та доставили до лікарні. Майже 3000 одеситів імунізували від COVID-19 за минулу добу. Це на 500 людей більше, ніж за минулий понеділок. Такі дані наводить прес-служба Одеської міськради. Нагадаю, що щеплюють одразу в 6 центрах вакцинації. А саме у торгівельних центрах «Фонтан Скай», «Мегадом» та «Сім'я», а також у школах номер 1, 53 та 72. Записатися можна онлайн на сервісі «Healthy.me» чи в додатку «Дії», а також через кол-центр. За месяц человек получит полностью дозу вакцины свою, и у него уже сформируется иммунитет, который будет работать в течение около года. То есть повторную вакцину ему нужно будет сделать через год. На этот год он будет обеспечен, иммунная система его уже будет работать, и даже если он заболеет, то заболевание будет протекать в легкой форме, не будет таких тяжелых течений заболевания, не потребуется госпитализация. Тим часом 182 нових хворих на ковід виявили в Україні за минулу добу. Це на сотню менше, ніж за попередній період. До лікарні з коронавірусом потрапили 322 українця. Такі дані від Мінохорони здоров'я. Вірус забрав 5 життів. На Одещині смертей від інфекції за минулу добу не виявили. Втім, 2 людини підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Ще 29 пацієнтів перебувають у важкому стані. Одужали в країні 582 пацієнта. 1200 доларів за посвідку на постійне проживання. Стільки вимагала співробітниця Державної міграційної служби в Одеській області. За хабар вона обіцяла своєчасно оформити документ громадянину Грузії та підтвердити українське громадянство його дитині. Жінку підозрюють в одержанні неправомірної вигоди. Її затримали на гарячому. Прокурори вже скерували обвинувачення до суду. Вже 10 років у мерії готуються до ремонту будівлі старої біржі. Кажуть, пам'ятка архітектури потроху руйнується через нестійкий схил та зсувається на Приморську вулицю. І ось нарешті цьогоріч для реставрації мерія вже шукає підрядника. Та чи виправдає очікування майбутній ремонт, поки невідомо, адже за нього може взятися скандальна фірма «Укрспецпроект». Всі деталі далі в сюжеті Олени Денісюк. За останні 5 років в Одесі кількість аварійних будинків збільшилась на 216, тобто на чверть. Серед них є і пам'ятники архітектури, які не дочекались капітального ремонту. Деякі з них навіть зруйнувались, як от старовинні будівлі на Канатній 5 чи на Ніжинській 16. Між тим мерія демонструє лише відреставровані фасади. Тобто за красивою картинкою старі двори та облущені стіни. А у підвалах, якщо пощастить, склади ресторанів та кав'ярень. А якщо ні, старі комунікації. Така ж ситуація з пам'ятником архітектури на Дерибасівській 31. Нещодавно відремонтований фасад приховує за собою потріскані стіни та побиті шибки.
тут же деревянные балки перекрытия, тут же еще деревянные полы, потолки. Это ж, я же говорю, это никто его не переделал, перекрытие. Конечно, они будут просаживаться, какие-то периодические землетрясения у нас. Втім, поки що одеська мерія опікується лише обгорткою. Між тим, результати навіть таких робіт не завжди виправдовують очікування. А підрядники перероблюють по декілька разів роботи. Що дивно, незважаючи на це, ані один чиновник управління капітального будівництва не був звільнений за неякісні прийняті роботи. Згадаємо тільки ремонт фасаду на півциркульної будівлі по Катерининській вулиці 1. 2 роки тому фірма «Укрспецпроект» урочисто представила відреставрований дім. Але уже через півроку після цього новенький фасад почав обсипатись. Фірма спробувала виправити ситуацію та реставрувала будівлю удруге. Уже за свій рахунок. Незважаючи на це, фасад продовжив крешитись. Це не стало уроком для мерії, і уже наступний пам'ятник архітектури – будинок Русова – довірили теж «Укрспецпроекту». І знов та ж ситуація. Не пройшло й півроку, як частина обличчя статуї відкололась, а за нею пластикова пляшка. До того ж, колишню директорку фірми Олену Сердюк підозрюють у фінансових махінаціях при реставрації. Як з'ясувалося, оплатили послуги по актам раніше, аніж виконали роботи. Громадський діяч Владислав Балинський зазначає, не обійшлося без участі замовника – управління капітального будівництва. Є фінансовий бюджетний запрос. И есть отчеты потом расходования средств. Так вот, если мы посмотрим, видно, что это все Филькина грамота, что это все подгонялось под конкретно необходимые суммы. Понимаете? То есть это схема. Это схема по воровству бюджетных средств, в которой участвовал и господин Панов, и Укрспецпроект, и другие подрядные и субподрядные организации. Ще гірша ситуація з будинком Лібмана, який той же підрядник залишив зимувати без даху. І ось новина. Скандальна фірма знов у дії. Мова про майбутню реставрацію будівлі самої мерії або старої біржі, що на Думській 1. Відновлювати її збираються уже вдруге. Минулого разу у 2019-му дійшли навіть до торгів, але не склалось. Цього разу претендентів на реставрацію було троє – «Строй Еліт», «Таурус» та «Укрспецпроект». Поки що «Укрспецпроект» пропонує найбільш вигідні умови – провести реставрацію за 93,9 мільйонів. Проте всі три підрядника фігурували у скандальних тендерах мерії. Головне ж питання в тому, що незважаючи на всі проблеми при роботах, у Труханова приймають об'єкти та розраховуються з підрядниками. Що стосується цього тендеру, то є взагалі вірогідність, що за звичною схемою його можуть відмінити або перенести на наступний рік. Зараз червень місяць, поки відбудеться тендер, ще один, це вже буде серпень місяць. Ну, які роботи можна виконувати, починати виконувати на осінь і в зиму? Тобто освоїти компанія зможе декілька мільйонів і розпочинати із-за цього ремонт посеред року, мені здається, нелогічним буде. Поки що компанія очікує остаточного рішення УКБ за результатами проведеного аукціону. Залишається питання, чи довірить мерія в черговий раз реставрацію старовинної будівлі скандальній фірмі. Олена Денисюк, Одеса Лайв. Жителі селища Котовського скаржаться на самовільне захоплення пляжу. Йдеться про Лузанівку. За словами людей, місцеві бізнесмени огородили базу відпочинку парканом, що займає майже півберега. Люди побоюються, що за деякий час вже ніде буде відпочивати. Всі деталі далі в сюжеті. І поки вся увага одеситів прикута до центральних пляжів міста, на Лузанівці підприємчі бізнесмени вирішили самовільно захопити територію міського пляжу. Так, на Зерновому ось цей паркан із року в рік становиться все ближче до моря. Ось такий вигляд наразі має пляж. Лише декілька метрів вільного узбережжя доступно одеситам. І навіть там через лежаки та парасолі інколи ніде простирадло розселити і позасмагати. А територія пляжу бажає бути кращою. Засилля сміття у піску, відсутність кабіни для переодягання та вбиралень. Здається, про цей берег Соборівська районна адміністрація взагалі забула. З кожним роком, тобто ми бачимо, як цей пляж більше стає заброшений і захоплює територію. База, мабуть, з 15-го року, якщо не раніше, вже як заброшена, недостроєна. Виставили забор потихоньку ще далі в морі. Вони видвигались, за останні років 5-6. Тобто ось так от передвинуті границі. Выдвигали постепенно, это, по-моему, уже второе как бы, вот такое вот выдвижение. Причем выдвигается вся линия одновременно. То есть если начинают ставить забор один, и вот так вот все-все-все ставят заборы. Некоторые уже успели на территории пляжа поставить дома.
Місцеві жителі побоюються, що через деякий час доступ до пляжу зникне. Тому почали збирати підписи і звертатися до місцевих депутатів. За зверненням Михайла Кирпанчука на місце приїхала комісія. Ніяких документів не видавали ні на установку цього забору, ні на установку капітально встановлені зонтики, ні на реконструкцію цих будівель, там внутрі йде стройка. Ні одного документа не видано, у собственника немає ні договору, ні оренди пляжу, ні оренди землі, ні права собственності на землю. Тому те, що тут відбувається, абсолютно беззаконно. А власник тим часом стверджує, що все законно, окрім парасольок. Від них чоловік відхрещується. Я зробив новий забор і з мене зробили клоуна, чесно говорю. Да. І там, і тут. Я ні на сантиметр, вон, бачите, не заліз. Люди, бачите, з-за цих зонтиків, я к ним повністю говорю, ніякого відношення не маю, не мав і мати не збираюся. Вони вас на території. А на території вони попросили типу на ніч, а сюди все. Вони не мої. Я вам чесно кажу, заберіть їх. Отож, відповідних документів немає, а будівництво триває. Департаментом екології було винесено припис щодо стягнення штрафу за порушення санітарних норм. А ось рішення щодо демонтажу поки що не ухвалене. Коментувати цю ситуацію на камери чиновники на сьогодні відмовились. Юлія Виноградова, Ярослав Цуркан, Одеса Лайв. Одеський штовхач ядра завоював срібло на українському чемпіонаті з легкої атлетики в Луцьку. Роман Кокошко намагався досягти олімпійського нормативу кинути знаряд на 21 метр 10 сантиметрів. Проте спортсмен не докинув ядро на понад 2 метри, тож у Токіо на Олімпійські ігри він не поїде. Тепер головна мета Кокошка – вибороти ліцензію на ігри у Парижі, що пройдуть у 2024 році. Поки це все. Побачимося за годину на Одеса Лайф.